Понад 1500 нових випадків інфікування та 45 смертей. Останній показник – це найбільша кількість зареєстрованих за добу випадків від початку пандемії на Харківщині. Ситуація із захворюваністю на ковід в регіоні продовжує залишатися напруженою, проте контрольованою, кажуть в Харківській ОДА. В опорних лікарнях розгорнули майже 5 тисяч місць, більше половини з яких обладнали потоковим киснем. У нас сьогодні задіяно 22 лікарні, з яких 21 вже приймають на сьогоднішній день хворих. Одна, яку ми долучили позавчора, якщо не помиляюсь, розпорядження керівника, чи вчора керівника робіт, Валківська, вона планується найближчим часом так само вже повноцінно приймати хворих, вона має досвід. З 1500 ліжок, які розгорнули в міських лікарнях, вільними на ранок були приблизно 400, каже віце-мер Світлана Горбунова-Рубан. А загалом завантаженість лікарень регіону становить 66%. Подальший розвиток епідемічної картини, певні чиновники від медицини, залежатиме від того, як харків'яни проведуть найближчі святкові вихідні. Тож радять обмежити відвідування громадських місць, а якщо це неможливо, неухильно дотримуватись правил карантину. Сидіти вдома. І все. І пити чай з лимоном. І нікуди не ходити. А якщо вийшли на вулицю, масочку одягнути – обов'язково. Ми аналізуємо ситуацію і порівнюємо її з тими хвилями, які вже були – осіння 20-го і весіння 21-го року. 20-го була менша хвиля в порівнянні з весняною хвилею. Зараз ми досягли піку весняної хвилі. Ну, ось сьогодні на 150 менше. Ну, я ще боюсь казати, що ми вже будемо знижатися. Разом з цим регіон вже наближається до позначки в мільйон щеплень. Певним чином пришвидшити процес та обладнати пункти щеплення на виборчих дільницях під час голосування запропонував напередодні під час позачергової сесії міськради депутат Ігор Черняк. Люди будуть йти на виборчі дільниці, різні люди. Як правило, у нас у школах знаходяться виборчі дільниці, ну, мовно кажучи, по 3-5 виборчих дільниць. Чому б нам не зробити в день виборів масові виїзні бригади по вакцинації, які би працювали і могли охопити велику кількість людей, які на теперішній час не можуть дібратися до поліклінік чи з інших причин ще не вакциновані? То, що стосується виборів, треба подивитися по законодавству. Я абсолютно не проти, щоб були теж пункти вакцинації і щоб люди приходили, там голосовали, вакцинировались, нет вопросов. Мало того, Светлана Александровна, не дожидаясь выборов, я вам даю протокольное поручение организовать еще пункты вакцинации. Сегодня люди должны понимать, но понимать сами, что им нужно вакцинироваться. Усі за та проти такого рішення наразі детально вивчаються, каже Світлана Горбунова-Рубан. Головне, аби не утворити черг та натовпу. Остаточна відповідь ще не готова, бо рішення залежатиме, зокрема, від того, якою буде епідемічна ситуація наприкінці місяця. Організувати процес, додає, зможуть за день. Під кожним пунктом щеплення, де б його не показували, стоять черги. Це тому, що така технологія щеплення. Це ж не те, що людина зайшла, його ткнули і вона вийшла. Розумієте, ми ж на виборчій дільниці, ми створимо чергу. А там і так люди повинні будуть проходити. А якщо це навіть помаранчева зона нам не дає такої можливості, то мало того, що там будуть люди йти голосувати, так ми ще там створимо чергу тих, які будуть вакцинуватися. Ми думаємо над цим. Крім цього, депутати ухвалили рішення призначити муніципальну грошову надбавку для медиків, які надають допомогу хворим на коронавірус. Вона буде виплачуватись незалежно від надбавок Національної служби здоров'я України. Христина Асика, Марина Ніколаєва, Роман Даніщук, агентство телевидения новості.